Дивіться, зараз просто по одному удару, легенько, ногами працюємо. Раз, раз. Давайте, працюємо. Розбили спар. По одному. Тайський бокс, це бойове мистецтво муай-тай. Ще воно називається бій восьмируких, тому що використовуються локті, коліна, руки і ноги. Можна бити все, тому що немає, так як в кікбоксингу, різних розділів, там по 8, по 12 розділів, яких не зрозуміло, що і як бити. А в тайському боксі ти вийшов і ти знаєш, що тобі можна все, окрім боротьби. Боротьба дозволяється тільки клінч, до кидочку. Впав і все. Раз, шаг в сторону, розвертаємо п'ятку, чим далі. І тоді тазом заряджаємо ноги, руки, локті, кучу. Ми популяризуємо спорт на Волині. Ми ж не займаємося чимось поганим. Ми виховуємо дітей, виховуємо дорослих, дівчат, хлопців. У нас в залі сухий закон. Власне, ніхто не п'є, ніхто не курить, ми дотримуємося цього. Ми ведемо здоровий спосіб життя. Ми ж не займаємося чимось поганим, і держава мала би це оцінювати і якось нам допомагати. А не кожен хлопець має собі шукати якісь кошти, щоб поїхати на змагання. Тайський бокс зараз поки що не є олімпійським видом спорту. От зараз в 2024 році я так зрозумів, що вже тайський бокс буде на Олімпійських іграх. Зараз поки що тайський бокс це є такі всесвітні ігри, які будуть в Вроцлаві. То це всесвітні ігри по неолімпійським видам спорту. Зараз тайський бокс поки що там, але вже в 2024 році я так зрозумів, що тайський бокс буде олімпійським видом спорту. Тренуються люди різні, як ви бачили, спілкувалися чи не спілкувалися. Люди різні. Ну, які, певні люди нам допомагають їздити по Україні, та не тільки по Україні, їздити по світу. А на державному рівні ми не маємо ніякої підтримки.